У брата еще 12 аж до подругу. Сказати для сучасно, не за модою. Хазяїн! Зачепкав звідусюд і, кинувши товар, торговий люд, обсіг його навколо достеменно, як блідоликого аборигени. Хауду люду! Той цуциком подзяркує. Чи гутим так? Недовго буде. А може ви наїдєш тут по-всякому? Бо українське щось невельне йде. Ти певно із Америки, мось пане. Там чадо моє вчиться. І моє! Докинули. Вам щось національне? Шевченка? Знайдемо. І Мазепа є, стурбуємося. Пусто вийде шлєвше. Щось попит підупав на цей товар. А може маєте з собою дещо? То обміняємо на той базар. Ой, знаю сам, до чого докотився. І сором, і душа болить, і плаче. Я ж патріот, а от торгу бачите. Так що подієш, ринок, тут крутись. Зашилися повухами, їй право. То може би взялися нами править. На колись не відкладайте, пане, добру справу, щоб навіть інші праведні взялися. Протягши гніву конному рашини, прочанин громом струснув світи. Ото вже доборолась Україна. Так і до краю. Юрба спочатку з подиву закляпла, а потім налетіла, мов коршак. Ова! То він по-нашому балака! То ти не з Америки, сіряк! Ой, що ж ти забиваєш людям баки? Не кинеш на м'якині горобця, а ну, паняй! Блукає тут усякі, дивись ще по цупі дяманця. І враз, губивши інтерес до діда, вернулись кожен до свого діла. Лише один вертлявий Крамаренко очима до прощанина приник та й бовкнув. Щось не мов би на Шевченка. Скидається мені оцей панове тип. Хе. Ти певно з мавкою з Колинським випав. Шевченко ж умер! Коли це так було? Не віриш, то спитаю цього типа, поки тебе ще зрик не звело. І масиш у кишенях каманці, що нови на гешефт, як горобці. Прочанин рвучко підійняв чоло і гомеричним сміхом розкотився. Та я б себе прокляв, якби родився для вас. Кульгаві розумом старці, я ж до живих прийшов, а ви ж мерці. Ходімо з цього торжища, Богдане, нехай горить Антоновим вогнем, заки тебе ці правники погані не продали у купі з конем.